Адекватна відсіч окупантам. Як боронить Україну королівська піхота? Найвищий рівень професіоналізму. На Донеччині муштрують танкістів, на Рівненщині – рятувальників. Зробити Америку великою. Трамп оголосив про початок своєї передвиборчої кампанії. Про все це і трохи більше я, Ольга Торнер, розповім вам протягом 25 хвилин. Це новини на Інтері. Вітаю. Один український військовий загинув цієї ночі в результаті ворожих обстрілів на Донбасі. Одного поранено. Від початку доби окупанти атакували наші позиції в Новотроїцькому, Лебединському та Мар'їнці. Попередньої доби ворог 11 разів відкривав вогонь по опорних пунктах об'єднаних сил. 5 армійців поранено. Найгарячіше було біля Авдіївки, Пісків та Троїцького. Наші підрозділи давали адекватну відсіч противнику. Втрати ворога уточнюються. Більше про ситуацію на Сході в сюжеті Геннадія Вівденка. Це результат влучання 82-міліметрової міни. Ґрунт дуже твердий, тому вирва не глибока. Однак це ще небезпечніше, оскільки розліт осколків більший. Радіус може сягати 200 метрів. І хоча обстріл був щільний, ніхто з бійців не постраждав. Командир демонструє осколки на камеру. Напрямок стрільби вівся з населеного пункту Донецьк, а саме з неподалік Тродівського району. Командир підрозділу зауважує головне – бути напоготові і швидко переміщуватися в траншеях, водночас прислухаючись до дій ворога. Ніхто не забував, що існує саме головне вночі – це є слух. Тому чим ближче до ранку, да, ми ідеально слухаємо противника, постріл, вид цього пострілу, що стріляють. Так само і вихід тих мін, робота артилерії. Тут вчасно почули так звані виходи з міномету. Відстань до ворожих позицій 700 метрів. Армійці зауважують, противник опанував тактику позиційних боїв. Використання ПТРів проти бліндажів, ми це бачили, використання лазерів, яких страждають не тільки снайпери, а й страждають люди, які спостерігають за противником. Це також використання РПГ з накручуванням певних насадок. З того боку, за свідченням бійців, прибуло підкріплення для окупантів. Інформація, що заїхали інтернаціональні, тобто росіяни і серби. В сербів ще є гвинтівки натовського зразка, які також, вони так звано приїхали, можна так сказати, на сафарі. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Ігор Щепет, телеканал «Інтер» із Донецької області. Українські армійці продовжують відточувати майстерність ведення бою і поза лінією фронту. На Донеччині танкові екіпажі провели змагання. Було кілька етапів – подолання смуги перешкод, практичні вправи з вогневої, тактичної та інженерної підготовки, а також завантаження та розвантаження боєприпасів, евакуація поранених і надання домедичної допомоги. Навчання максимально наближені до бойових умов, адже їхня головна мета – покращити вишкіл армійців в умовах незнайомої місцевості, зазначають у штабі ООС. У змаганнях взяли участь екіпажі морської піхоти, окремої механізованої бригади «Холодний Яр», мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка та бригади імені короля Данила. Нічого складного. Пробігся, постріляв, кинув гранату. Тут просто іменно психологічно. Коли ти біжиш, коли тебе стріляють, ну, максимально приблизити до реальних бойових завдань, щоб підготувати екіпажі. Є плюси, є мінуси. Особливо, коли працюють підрозділи різних бригад. Відповідно, один одного десь навчається, підказують. Ну, відповідно, знову ж таки, вчаться на тих помилках, які є. Вони, ми бачимо, що є, усовуються, знову ж таки проводяться додаткові вказівки, додаткові якісь враховуються моменти, які попередні екіпажі не виконали. В цілому, я думаю, що ми з завданням справилися. Пентагон виділить 250 мільйонів доларів на військову допомогу Україні. Про це йдеться в заяві на сайті відомства.
кошти спрямують для закупівлі обладнання, навчання українських вояків та зміцнення сил військово-морської піхоти. Також наземним підрозділам нададуть снайперські гвинтівки, гранатомети, радари, прилади нічного бачення, спецзв'язку та медичні засоби. У заяві наголошено, що Сполучені Штати й надалі сприятимуть реформам у сфері оборони та зміцненню Збройних сил. Загалом від 2014 року американська допомога українському війську сягає 1,5 мільярда доларів. Спецпредставник США з питань України Курт Волкер відвідає Київ протягом наступних кількох тижнів. Його візит стане підготовкою для наступних переговорів президентів України і Сполучених Штатів у Вашингтоні. Про це він заявив на слуханнях в Сенаті. Мінські домовленості Волкер назвав базою для збереження санкцій проти Росії. Адже вони містять усе те, що необхідно зробити для досягнення миру. Єдине, чого бракує – політичної волі з боку Кремля, наголосив Волкер. Євросоюз непохитний у питанні продовження санкцій проти Москви через агресію на Донбасі та анексію Криму. У цьому президента України запевнила канцлер Німеччини Ангела Меркель. Про візит Володимира Зеленського до Берліна розкаже Тетяна Логунова. Рукостискання і вітання англійською. Ангела Меркель зустрічає гостя з військовими почестями. Говорили понад годину, набір тем традиційний. Ситуація на сході України, санкції проти Росії та виконання мінських домовленостей. Ми говорили про мінський процес, який може забезпечити відновлення суверенітету та територіальної цілісності України. Йдеться про Донецьк і Луганськ. Ми єдині. Допоки в мінському процесі не буде прогресу, санкції проти Росії не можуть бути скасовані. Щодо обмежень, запроваджених після анексії Криму, вони збережуться, доки Крим не повернеться до складу України. Ми не починали цю війну, але ми мріємо і боремося за її завершення щодня. Ми не хочемо, щоб від санкцій страждали наші європейські партнери, які вирішили стати поруч з нами, щоб відновити право та справедливість в Європі. Але це єдиний безкровний шлях відновлення миру на континенті, і він має пройденим бути до самого кінця. А от де згоди немає, так це в питанні будівництва газогону «Північний потік-2». Хоч Меркель і обіцяє, Україна збереже роль транзитера газу. Не таємниця, що наші позиції стосовно проєкту «Північний потік-2» є діаметрально відмінними. Водночас ми вдячні за готовність до предметного діалогу з боку Німеччини стосовно цього непростого питання. Я не раз говорила президентові Росії, що питання ролі України як транзитера газу для мене вкрай важливе. І він мене запевняв, що знає це. Окрім Меркель, Зеленський провів переговори з президентом Німеччини і головою Бундестагу. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини Німецьке. Бюро телеканалу «Інтер». ЄС виділяє 30 мільйонів євро на податкову та митну реформи в Україні. Ці гроші підуть на програму підтримки управління державними фінансами. Вона розрахована на 4 роки і передбачає експертний супровід переформатування галузі, а також запровадження в ній IT-технологій. За словами голови Державної податкової служби України Сергія Верланова, насамперед будуть реалізовані кілька проєктів щодо оптимізації адміністрування податків на прибуток та додану вартість. 5 травмованих і 2 розбитих мерседеси. Такі наслідки аварії, що сталася напередодні ввечері у Рівному. Усіх потерпілих ушпиталили. Серед них дівчина-підліток. Один з пасажирів у критичному стані. Причини ДТП з'ясовують. Водій одного з цих автомобілів виїхав на зустрічну смугу з невідомих поки що нам причин, допустив зіткнення. Ми маємо інформацію лише про водія автомобіля «Мерседес» чорного кольору, це 98-го року, місцевий житель. Вибухнув будинок, вилився аміак, а бензовоз протаранив маршрутку з пасажирами. Усе це, буцімто, сталося в один день неподалік Рівного. Там, на полігоні ДСНС, розпочалися масштабні міжнародні навчання рятувальників. Як триває вишкіл, бачили наші кореспонденти. За легендою, у житловій багатоповерхівці стався вибух. Будинок рухнув і під завалами затисло людей. Їх рятують надзвичайники та медики, залучають авіацію. Потерпілих дістають за допомогою лебідки.
Неподалік працюють хіміки. Там з цистерни буцімто вилився аміак. Щоб отруйна хмара осіла, бійці ДСНС створюють водяну завісу. А поряд рятувальники визволяють постраждалих у ДТП. За сценарієм зіштовхнулися бензовоз, легковик та маршрутка. Такою демонстрацією на Рівненщині розпочалися масштабні міжнародні навчання Rescue Days Ukraine. Тренування такого рівня Україна приймає в себе вперше. Основна мета цих навчань – це підвищення професійної готовності наших рятувальників до роботи з аварійно-рятувальним інструментом під час ліквідації дорожньо-транспортних пригод, евакуації потерпілих, надання першої допомоги. На цьому полігоні різні локації від аварій електриків, від аварій газомагістрали, аварій з водою, падіння, наприклад, літака. Різного роду ми можемо моделювати аварії ДТП, вони ще зараз надзвичайно актуальні. 150 надзвичайників з усіх областей України тут вчаться працювати на новітньому рятувальному обладнанні. Його українцям передав Берлін. Серед інструкторів – фахівці з Франції, Польщі та Німеччини. Цей проєкт, який отримав нашу підтримку, профінансовано на 20 мільйонів євро. Дуже було багато привезено і закуплено на ці гроші різних матеріалів і обладнання. Але я вважаю, що дуже важливим є також навчання, тому що немає сенсу просто передавати якесь сучасне обладнання з Німеччини, якщо тут ніхто не зможе з цим працювати. Це маневрений рятувальний автомобіль. Він першим прибуває на місце дорожньої пригоди. Він невеликий, компактний і може легко проїжджати по різних вулицях і об'їжджати різні об'єкти. Якщо людину рятують, то це можна робити за допомогою різака, розтискача. Якщо травмована людина знаходиться високо, то для цього є платформа, яка розкладається. Це абсолютна інновація для українських рятувальників. 12 таких спецмашин, обладнаних усім необхідним для порятунку людей, сьогодні німецькі колеги передали українським рятувальникам. Служу українському народу. Вишкіл надзвичайників на Рівненському полігоні триватиме 4 дні. Ольга Коростельова, Сніжана Сидорок, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Рівненська область. У Миколаєві напередодні шукали вибухівку у 20 медичних закладів. Про замінування повідомив анонімний дописувач електронною поштою. Рятувальники евакуювали персонал та пацієнтів усіх лікарень. Окрім самих будівель, фахівці перевірили прилеглі території. Вибухівки не знайшли. Правоохоронці намагаються з'ясувати, хто надіслав листа. І нагадують, за такі жарти можна отримати до 6 років за ґратами. Такі повідомлення до поліції надходять вже не вперше, вже протягом місяця. Усі попередні випадки не знайшли свого підтвердження і виявилися хибними. На Львівщині підтопило десятки домогосподарств та житлових будинків. Потоками води знесло кілометри доріг. А на Закарпатті поривчастий вітер позривав дахи та повалив дерева. Хто компенсує збитки, завдані стихією, з'ясовувала Христина Гашенко. Село Криниця. За півтори години дощу вода у місцевому струмку піднялася на 2,5 метри. Затопило майже сотню городів, півсотні дворів та будинки. Ну, це у нас та як кладовка, тут закрутки, молоко, ну таке практично посуд. Тут було ну, десь ну, так води, ну, ми просто вимокували, мама забирала. Тут більше з-під хати вичерпували, а тут, ну, я ж кажу, десь отак було води. Тут ще до сих пір мокро. Досі підтоплені в селі городи. Щоб хоч трохи врятувати врожай, люди відкачують воду з полів. Пшениця моя стоїть в воді, з того боку моя пшениця моїх батьків, і там вон картопля, все вимокло. Сільську дорогу просто змило потоками води. Наразі спецтехніка вирівнює проїзд, ями засипають гравієм, власноруч розчищають канави. Без дороги залишилися й маленькі сільські вулиці. Ями подекуди завглибшки з метр. За півтора години зробилося, от видите, що я зробила. То ґрунтові води пішли з гори, то з гориста дорога. І ґрунтові води йшли звітом з полі сюди, і тут все
занесли і все, все. Грошей у сільській раді на допомогу постраждалими від негоди немає, каже сільський голова. Обстежували всі ми будинки, оцей дивилися, де підтоплено. Ну, наразі, як сказати, може район, ми так думаємо, може щось людям відшкодує. Не можуть допомогти і в облдержадміністрації. Кажуть, не їхня компетенція. Створюється комісія. Обстежуються ці всі речі, і відповідно з місцевих бюджетів людині безпосередньо повинна надаватися відповідна матеріальна допомога. Надає орган місцевого самоврядування, тобто сільська рада, районна рада. При потребі залучається обласний бюджет. Залучать кошти з області лише за умови оголошення в регіоні надзвичайної ситуації. Синоптики ж прогнозують, зливи з Львівщини поки що не йдуть. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Півтора тижня на порятунок. Шестирічна Поліна Чубенко потребує термінової операції. Рік тому дитині встановили діагноз саркома Юінга. Про історію відчайдушної боротьби Інтер вже розповідав навесні. Тоді, завдяки зібраним коштам, малечу відправили на лікування до Туреччини. Але лікарі кажуть, без оперативного втручання шанси дитини вкрай малі. Це відео зняте в березні цього року. Тоді Поліна потребувала опромінення за кордоном. Воно могло зупинити ріст пухлини в кістках дівчинки. Життєрадісну та гриливу дитину не зламали ні сама хвороба, ні важке лікування. Тоді, вражені бойовим духом маленької дівчинки, волонтери подарували їй чарівні в'язані шапочки, які Поліна тепер ніколи не знімає. Да, оцю рапка сама по собі об'ємна і... І ще в мене є котик. Така шапочка, тільки котик. Навесні на лікування Поліни гроші таки зібрали. І батьки змогли відправити доньку за кордон. Нині дівчинка отримує необхідне протонне опромінення в клініці Стамбула. Больно було? Зараз буде больно, тому що вона розпространяється, мені кажеться. Втім, для повного одужання цього виявилось замало. Після аналізів турецькі лікарі одностайно заявили, без оперативного втручання дитину не врятувати. Нині вони готуються видалити уражену кістку та реконструювати таз. Ми хочемо зберегти Поліні ногу, життя загалом, зробити її здоровою. Тому після хіміотерапії операція вкрай необхідна. Батьки Поліни в розпачі. На операцію потрібні чималі кошти. Утім, грошей у виснаженої родини вже немає. На кошти дуже дорого для нашої сім'ї, 60 тисяч доларів. Можна, пожалуйста, туди прийти? З потрібних 60 тисяч родина зібрала лише 12. До операції залишилось півтора тижні, тому для дитини зараз важлива кожна гривня. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер. Врятувати життя Поліни може кожен з нас. На екрані ви бачите реквізити мами дівчинки. Родина буде вдячна за будь-яку допомогу. Також банківські дані можете знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». В Іраку атакували район, де розташовані штаб-квартири світових нафтокомпаній. Троє осіб поранені, з них двоє – місцеві робітники. Це сталося неподалік Басри. Там, зокрема, розміщені представництва американського нафтового гіганта ExxonMobil, нідерландської Royal Dutch Shell PLC та італійської Eni SpA. За даними поліції, для удару було задіяно ракетну систему «Катюша» малої дальності. Відповідальність за атаку поки що ніхто на себе не взяв. Минулого місяця США вже евакуйовувало сотні своїх громадян з Іраку на тлі погроз з боку Ірану. Нинішній інцидент трапився після того, як евакуйований персонал ExxonMobil почав повертатися в Басру. Продовжують провокувати. Минулого тижня винищувачам НАТО довелося 6 разів підніматися у повітря, аби супроводжувати російські військові літаки над Балтикою. Доповідь оприлюднило Міністерство оборони Литви на своєму сайті. Серед претензій до російських пілотів – відсутність планів польоту, вимкнені передавачі та відмова підтримувати зв'язок з центром керування польотами. Дональд Трамп вдруге балотуватиметься на пост президента США у 2020 році. Про офіційний початок своєї передвиборчої кампанії він оголосив під час мітингу в Орландо, штат Флорида. Трамп пообіцяв, що продовжуватиме робити Америку великою та запевнив, що ніколи не підведе своїх виборців.
Нагадаю, наразі для участі у президентській кампанії зареєструвалися 26 кандидатів. З них 24 від демократів і двоє, включно з Трампом, від республіканської партії. Голос за будь-якого представника демократичної партії, незалежно від того, якими гаслами вони прикриваються, це голос за зростання радикального соціалізму та руйнування американської мрії. Лише ми робимо те, що небагатьом під силу. Рухаємося вперед там, де це вважається неможливим. Заждіть, і ви ще не таке побачите наступні кілька місяців. Ми віримо в те, що наша країна має бути прихистком для законослухняних громадян, а не злочинних чужинців. Початок переговорів про вступ Албанії та Північної Македонії до Євросоюзу відкладено. Попри те, що ці балканські країни виконали всі заявлені вимоги. Рішення перенести перемовини на жовтень ухвалила Рада ЄС на міністерському рівні. Процес вступу до євроспільноти може тривати кілька років, і навіть тоді членство не гарантоване, оскільки розширення ЄС підтримують далеко не всі країни-члени. Серед таких, зокрема, Франція та Нідерланди. Мішеля Платіні звільнили з-під варти після допиту. Нагадаю, колишнього президента УЄФА затримали напередодні у Франції у зв'язку з розслідуванням справи про корупцію під час визначення місця проведення чемпіонату світу з футболу 2022 року. Право приймати Мундіаль тоді отримав Катар. Згодом катарську сторону звинуватили у підкупі голосів футбольних функціонерів. Авіатранспорт майбутнього. На французькому аерокосмічному салоні Le Bourget презентували новітні розробки електричних пасажирських суден. Серед таких – 9-місний літак. За словами авторів, він здатний долати відстані до 650 кілометрів і призначений для регіональних маршрутів. Літак вирізняється економічністю, безшумністю, комфортністю та дружністю до довкілля. Він уже пройшов випробування і добре себе зарекомендував. Перші комерційні рейси заплановані на 2022 рік у США. У колишній резиденції французьких монархів Фонтенбло відкривають театр імператора Наполеона III. Реставрація тривала 12 років за кошт президента Арабських Еміратів шейха Халіфа Аль-Нагаяна. На відновлення храму Мельпомени він виділив 10 мільйонів євро. Цей театр звели півтора століття тому, але в ньому показали лише з десяток вистав. Саме завдяки цьому добре збереглися вишукані позолочені меблі, розкішні інтер'єри та складні механізми сцени. Після відкриття тут проводитимуть концерти та екскурсії. На Закарпатті стартував фестиваль косарів. Проводять його уже вп'яте. Таємницями цієї стародавньої професії його учасники поділилися із нашими кореспондентами. Цьогоріч етнофестиваль косарів у Велятині зібрав понад 20 учасників. Тож брязкіт коси тут чутно здалеку. Звінить, звісно. Ось цю косу Михайло Дьорді дістав у спадок від діда. Каже, не раз допомагала запастися сіном на зиму та поратися в полі. Нині, сподівається чоловік, коса допоможе ще й здобути перемогу в конкурсі. Тож вправно готує її до змагань. От бачите, підбити, от. Бачите, як це розбиває коса. І до кінця. Клепач треба добити, бо розхлопотали її. Добре підготуєш інструмент і хороший покіз гарантовано. Техніка не надто складна, переконує Марина. Єдина жінка-учасниця конкурсу косарів. Косити треба так, щоб коса прилягала до землі. Добре тоді, коли є роса. Щоб стати переможцем, косити потрібно швидко, якісно і багато. Тож учасники тренуються, а їхні дружини допомагають. У порядного косаря має бути сімейна підтримка. Має бути і пна жона з граблями, з вилами. Група підтримки на місці, тож час братися до роботи. По черзі косарі хилять траву на землю, а суворі судді стежать із секундоміром та рулеткою в руках. 1,80 м. Гості свята теж долучилися до освоєння ремесла, а опісля їх частували місцевими стравами та знайомили з давніми традиціями регіону. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер». Майже 10 мільярдів жителів до 2050 року. ООН опублікувала прогноз приросту населення планети. А до кінця століття загальна кількість населення може сягнути 11 мільярдів. При цьому понад половина прогнозованого приросту припаде на 9 країн, серед яких Індія, Нігерія, Пакистан, Конго, Ефіопія, Єгипет і США. Водночас населення багатьох країн скорочуватиметься. Подекуди через високий показник міграції. Зараз на Землі живе 7,5 мільярдів людей.
Таким видався інформаційний ранок середи. Ми зустрінемось завтра так само о півдні. Залишайтесь з Інтером, мої колеги вже готують для вас добірку найцікавіших новин цього дня. До зустрічі!